Залишки витворів талановитого митця на Закарпатті, в селищі Кольчино на Мукачівщині, майже три століття тому творив угорський скульптор Андраш Шоссель. В його доробку геніальні роботи, серед них і надмогильні плити в готичному стилі. Він був скульптором дуже з витонченою пластикою, дуже цікавою. І, ймовірно, за все він вчився десь в Італії, тому що, якщо подивитися на його роботи з фігурою, то вони мають дуже гарну, точну проліпку. На сьогодні витворів угорського скульптора на Закарпатті майже не залишилось. На кладовищах в Кольчині всього дві пам'ятні чугунні плити. За останні роки все розкрали і знищили. Це не лише робота людей, але й часу. Скульптор-монументаліст Емма Русин вирішила віддати належне пам'яті геніального скульптора. Вона відтворила копію одного з шедеврів Андраша Шосселя. Був попит на такі от надгробки цікаві. Він робив їх різні. Ця колона – це просто копія з його роботи. На жаль, вона не зберіглася. І були каталоги, він розсилав по цілій Австро-Угорщині, і вони замовляли в нього ці надгробки. Вони були дуже цікаві, різні. У мене є десь там деякі фотографії збереглися, котрі начерки його. Я думаю, що то там і був попит, тому що це було високого рівня. Литво. Селищна влада підтримує ініціативу встановлення копії скульптурного витвору і максимально сприятиме в облагородженні периметру, де, власне, і встановлять пам'ятний витвір. Я думаю, що за це літо товариство угорців облагородить це все. Ми будемо їм допомагати для мається на увазі кругом цієї скульптури. І під'їзд до неї чи підхід до неї теж буде облагороджений. До встановлення залишилось зовсім небагато. Данина Андрашу Шосселю знаходитиметься на вулиці, яку також назвали на честь скульптора. Я думаю, що ще тиждень мені потрібно. Потім треба буде встановити таблички, вона вже буде, її вже можна відкривати, але поки не зроблять тут благоустрій, до тих пір ніхто не буде відкривати. Зусиллями влади і натхненням Емми Русин крізь століття та варварство пам'ять про Андраша Шосселя в Кольчині продовжить жити.